7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Перемир'я в зоні АТО, як і раніше, крихке. За добу 6 обстрілів, одного бійця поранено. На півдні Донеччини окупанти вели вогонь із мінометів. В районі Красногорівки під Донецьком стріляли снайпери. Під кулеметним вогнем – шахта «Бутівка». Але, незважаючи на обстріли, бійці готуються до новорічних свят. На позиції біля Попасної прибув Віфлеємський вогонь. Репортаж наших кореспондентів. У руках волонтера лампада. На передову під містом Попасна везуть Вифлеємський вогонь. Це вже традиція для волонтерів – подарунок з Ізраїлю та Австрії від партнерів – міжнародної громадської організації «Пластунів». В зоні АТО передавали цей вогонь вже і в Мар'янку, Авдіївку, на крайню точку станиці Луганської. Також під'їжджали до прикордонників, передавали, які стоять за 3 кілометри від російського кордону, а з іншої сторони Луганськ. Тобто на самі віддалені точки, там де бійці несуть службу і не зможуть бути разом із своїми родинами, але будуть зустрічати Різдво, щоб вони відчували ту вдячність українського народу. Таких груп у зоні АТО 7. Працюють з 17 січня по всій лінії фронту від станиці Луганської до Маріуполя. Волонтер Роман привіз з собою 16-річного сина. У нього в столичній школі саме почалися канікули. Набираюся енергетики від бійців. Тобто тут я бачу, що бійці – це є дійсно патріоти. Вільні від спостереження за ворогом бійці приймають Вифлеємський вогонь. Вони раді гостям, які допомагають відволіктися від жахіть війни на одному з найнебезпечніших напрямків. Наша мрія на наступний рік, може, дасть Бог, будемо на кордоні. Там набираємося сил, а потім після чого ти в Москва-ріке хочу помити. Ну, це жарт, звісно. Нам чужого не потрібно. Ми хочемо своє забрати і все. Тепер командир пройде по усіх позиціях і рознесе вогонь під ікони. Вони є майже у кожному бліндажі. Утім, дарунки волонтерів не тільки духовні, але й матеріальні. Багато папіросів нам передали, волонтери привезли, ми роздавали по всіх постах, по передовій вже практично більше тижня тут їздимо по передовій фронту. Ну, різні такі є там мазі для рук, зігріваючі. Ну і продукти харчування. Діти наготували. Домашню випічку приготували діти однієї зі столичних шкіл. 20-річний Юра радіє новорічному перемир'ю. Пару днів назад було трошки гаряче туди-сюди. А так зараз вроді би перемир'я йде. Ну і продовжається перемир'я, але декотрі є, де не те, є постріли по позиціях. Такі волонтерські групи возитимуть Вифлеємський вогонь в зону АТО аж до 7 січня, до Різдва Христового. Даніл Снісар, Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, новини телеканал «Інтер». Відновити переговори з Росією про звільнення українських політв'язнів та заручників розпорядився президент Петро Порошенко. А Держдеп США закликав сторони провести обмін за схемою «всіх на всіх», а також припинити вогонь у зоні конфлікту, вивести важке озброєння та створити безпечні умови моніторингу спостерігачам від ОБСЄ. Таке повідомлення оприлюднили на сайті американського зовнішнього політичного відомства. Нагадаю, в середу звільнили 73 українських заручників, яких утримували на непідконтрольних уряду територіях Донбасу. Із полону в лікарню. Колишнім заручникам потрібна серйозна реабілітація. З ними вже працюють медики та психологи. Цивільними опікується столичний центр профілактичної та клінічної медицини, а бійців відрядили до головного військового шпиталю. Як почуваються пацієнти, розкажуть наші кореспонденти. Іван Теренко пробув у полоні 2 роки. Бойовики звинувачували його у диверсійній діяльності. У Донецьку, як особливо небезпечного злочинця, його утримували у підвалі будівлі колишнього управління СБУ. На допитах, каже, завжди били. Зламали кілька ребер, відбили печінку. Тепер на хлопця чекає тривалий курс лікування. Там був задержаний вже їхніми спецслужбами. І збили, зламали, і відправили на УБОП. Тапіком поб'ють. Електричеством. Івана і ще 40 звільнених з числа цивільних розмістили у Центрі профілактичної клінічної медицини Державного управління справами. Палати комфортні, тут затишно і чисто. Все лікування – коштом держави. Наша установа забезпечена всіми медикаментами, які необхідні, всіми спеціалістами та також там інструментальними, лабораторними методами обстеження. Наразі ніхто не відмовився від обстеження і лікування.
А звільнені військовослужбовці перебувають у головному військовому госпіталі. 18 – у терапевтичному відділенні, 6 – в хірургічному. Лікарі обіцяють якомога швидше повністю їх обстежити. Загальний стан всіх пацієнтів, які були вчора, сьогодні, верніше, госпіталізовані, у нас є задовільний. Вони проходять планове обстеження. Це буде 1-2 дні. Максимально швидко ми постараємося, щоб вони Новий рік зустріли з родинами, більшість з них. За словами медиків, проблеми у всіх пацієнтів різні. Їх кормили один раз в день, і з-за цього, якби, за нарушення вітамінного обміну, у них посипали зуби. Ну, плюс травми, некоторі отримали травми голови. З утра всі були осмотрені невропатологом. Тобто, це, понятне діло, із-за травм отриманих. Слідуючі, це були психолог. Психологічний стан, запевняють лікарі, поки що стабільний. Проблеми можуть з'явитися пізніше. Зараз вони радіють тим, що це все закінчилося, але основні переживання в них будуть попереду. Медики обіцяють, що більшість колишніх заручників Новий рік зможуть зустріти зі своїми сім'ями. Ліна Зеленська, Ігор Левинок, Сергій Єрьомінко. Новини, телеканал Інтер. До подій у світі. Великобританію накрили потужні снігопади. Негода на півдні країни не припиняється вже другий день. Без струму залишилися 2000 осель. Рух транспорту паралізований через ожеледицю та замітілі. На дорогах кілометрові затори. У лондонському аеропорту Станстед кілька разів скасовували рейси та чистили злітно-посадкову смугу від снігу. Замітає снігом і американську Пенсильванію. Лише за останню добу намило додаткові 20 сантиметрів. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Упродовж останніх 3 днів сніг буквально паралізував життя штату. Засипало машини, дороги, будинки. За прогнозами синоптиків, змилується погода лише наступного тижня. Лісові пожежі вирують на іспанській Мальорці. Вогонь у притул підібрався до житлових кварталів. Евакуювали мешканців щонайменше 60 будинків. Потужний вітер стрімко роздмухує полум'я. Локалізувати займання вогнеборцям поки що не вдається. Вигоріло 75 гектарів лісу. Передріздвяна лихоманка переросла у післяріздвяну. Німці бігають по крамницях, але вже не в пошуках подарунків, а щоб їх обміняти. Магазини ладні на все і допомагають тим, кому святий Ніколаус приніс сюрприз не того розміру або кольору. Ганна Ільїних розкаже більше. Натовпи людей у магазинах і з пакунками на вулицях. Це німці не до Нового року шукають подарунки, а радше хочуть встигнути з обміном того, що не підійшло. Ми не обмінювали товар на інший, а лише підібрали потрібний за розміром. Річ виявилася замалою, і ми поміняли її. Зрештою, усе було добре. Більшість подарунків вручають від серця, зізнаються німці, але часто буває, що помилився з розміром, чи то рукав на светрі короткий, чи замалі штани. У такому випадку годі впадати у розпач, треба скоріше бігти до магазинів і міняти річ. Мало приємно, коли вибираєш не ті речі для моїх близьких. Якось я не вгадала з розміром, а іншого разу з кольором для свого коханого. Але я з кожним разом учуся, і мені завжди вдавалося обміняти. Обмін подарунків для продавців магазинів не катастрофа. Головне, щоб людина дійсно обрала те, що їй до вподоби. Зазвичай буває, що не підходить розмір. На цей випадок у нас завжди знайдеться потрібний. А іноді це тишком-нишком робить уже людина, якій подарували щось не того кольору, і вона хоче поміняти. Для обміну подарунка головне не зривати бірку і мати чек на товар. І навіть у разі, якщо не знайдеться потрібного розміру чи кольору, продавці обов'язково замовлять зі складу необхідний товар на найближчий час. Для нас головне, аби клієнт був задоволений. Важливо тільки, щоб річ була з біркою і її жодного разу не одягали, і ми залюбки обміняємо її. Крім того, ще треба мати чек. Ми цінуємо кожного клієнта, навіть якщо він приходить після Різдва для обміну товару. Обмін завжди відбувається на добровільних засадах. Магазини, які хотіли б відмовити відвідувачеві, навіть не наважуються на таке. Адже на ринку жорстка конкуренція, і у битві за клієнта завжди виграє той, хто ставить на перше місце інтереси покупця. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Наразі все. Свіжа порція новин о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.